Параграф 17. Стародавня Індія. Географічне положення та природні умови Стародавньої Індії. Одним з центрів, де зародила світова цивілізація, був півострів Індостан, що розташований у Південній Азії. Тепер на цій території існують п'ять держав: Індія, Пакистан, Непал, Бангладеш, шрі Ланка, береги Індії з Заходу зі Сходу і з півдня омивав Індійський океан. Аравійське море та Бенгальська затока на півночі країна оточена найбільшим і найвищим у світі гірським хребтом Гімалаями, які відмежовували Індію від інших країн світу. Тільки на північному заході Індії пролягав у давнину шлях з неї в інші країни. У стародавні часи Індію сприймали як країну чудес. Її природа вражає своєю пишністю і розмаїттям. Тут багато тропічних лісів, є степи та пустелі. У Ємалайських горах беруть початок дві великі річки Індії, Ганг, що тече на схід, та інд, що тече на захід. У долинах рік, особливо гангу, були дуже родючі ґрунти. Харабська цивілізація. Територія Індії була заселена з давніх часів. Найдавніше населення Індії створило свою самобутню культуру. У результаті розкопок було виявлено залишки двох великих міст. Їх назвали Мохенджодаро та Харапа. Вони були засновані у третьому тисячолітті до нашої ери на берегах ріки Інд. Це залишки першої відомої цивілізації Індії, яку вчені назвали Харапською. Особливий інтерес становлять руїни стародавнього міста Моханджедаро, яке збудовано за точним планом. Широкі та довгі вулиці простягалися з півночі на південь. Їх перетинали і інші, що йшли із заходу на схід. Ширина вулиць сягала 10 метрів. Вони перехрещувались під прямим кутом, а вулиці були забудовані два або триповерховими будинками з випаленої цегли. Вони були підключені до загальноміської системи каналізації. Високого розвитку в містах досягло ремесло, із бронзи виготовляли знаряддя праці та зброю, а також татуетки людей і тварин. Майстерності досягли у гончарському мистецтві. Стародавні індійці вирощували пшеницю, ячмінь, горох, цукрову тростину, рис бавовну та інші. Із бавовни виготовляли нитки і тканини. У містах велася жвава торгівля, торгували з південною Індією, Персією, Середньою Азією, дворіччям, вивозили бавомняну, тканину, золото, слонову кістку, ціну деревину, а купували метали, коштовне каміння тощо. Уже в третьому тисячолітті до нашої ери індійці мали писемність із іерогліфів, однак прочитати їх написи поки що не вдалося. На початку другого тисячоліття до нашої ери жителі стали залишати свої міста. З часом ті почали руйнуватися і їх знесло піском. Про них забули на 3,5 тисячі років, доки у 1922 році їх не знайшли археологи. Але ким були мешканці цих міст, вчені достовірно, нічого сказати не можуть. Історики ще остаточно не встановили причини запустіння цих міст. Можливо, була епідемія малярії, різка зміна природних умов, екологічна катастрофа тощо. Племена аріїв веди. у середині другого тисячоліття до нашої ери в Індію з північного заходу прийшли індоєвропейські племена Аріїв. Вони вели напівкочовий спосіб життя. Прийшовши в нову місцевість, Арії на деякий час осідали на ній. Там вони будували укріплені поселення, а засівали ячменем та пшеницею поля, в околицях випасали худобу. Коли пасовища та поля виснажувались, вони переходили на інші землі. Священними тваринами варіїв були кінь та корова. Шкіра варіїв світліша, ніж у стародавніх індійців. На чолі племені стояв вождь, ймовірна раджа. Його влада обмежувалася племінною радою. Племена часто об'єднувались у племінні союзи. Мова аріїв, санскрит споріднена з мовою стародавніх персів та сучасними європейськими мовами українською, російською, білоруською, англійською, французькою та іншими. Усі вони належать до індоєвропейської мовної групи. Ця схожість спостерігається в цілому ряді слів матар, мати, матір, пхарат, брат. Суно, син, матху, мед, агнім, вогонь, Вадар, вода, набхас небо і так далі. 2, 3, 4, 5 мовою санскрит буде дві, три чатурпанча. Арії вшановували велику кількість богів, розповідали про них різноманітні міфи. Богом вважався сам вогонь, його називали Агні. Мітра був богом справедливості, правди і доброчесності. Царем богів називався Бог Рози та блискавки Індра. Бог справедливості і правосуддя був варуна. Арії поступово розселилися по всій Індії та перейшли до осілого способу життя. Цьому також сприяло те, що мешканці Індії навчилися виготовляти знаряддя праці із заліза. Легше стало розчищати джунглі, осушувати болота, та будувати канали. Переходячи до хліборобства та осілості, арії змішалися з місцевим населенням і утворили разом із ним єдиний. Індійський народ у 8 столітті до нашої ери з'являються в Індії численні князівства та держави. Священними книгами Аріїв, створеними у другому тисячолітті до нашої ери, були веди. Веда мовою санскрит означала знання. Сародавнє санскритське слово веда співзвучне з українським словом відати, тобто знати. Веди вважалися джерелом найдавніших і найважливіших знань людства. Вивчення, тлумачення та проголошення вет здійснювали жерці брахмани. За назвою Вет, період панування арії в Індії прийнято називати ведійською цивілізацією. Найдавнішою з вет є Рігведа, яка містить в основному релігійні гімни, присвячені богам. Про Індію, часів приходу аріїв ми можемо багато довідатися з двох великих поем, Махабхарата і Рамаяна. У них в релігійно-міфологічній формі відображені життя, вірування і знання стародавніх індійців. У поемі Махабхарата розповідається про війну між двома царськими родами, в яку втручаються боги держава, Маур'я та її історія до VI століття до нашої ери Північна Індія поділялася на безліч царств. З часом одне з них магатха швидко зміцнилася і розширилась. Близько 330 року до нашої ери полководець Олександр Македонський заволодів усією Західною Індією. Визвольний рух проти завойовників очолив Чанд Рагупта з роду Маурів. Він став засновником могутньої держави Мауря. Йому вдалося об'єднати всю Північну та Центральну Індію. Онук Чанд Рагупти Ашока підкорив сусідні царства у Південній Індії. Індійські перекази приписують Ашоці велику будівничу діяльність розширення зрошувальних робіт і заснування в містах численних лікарень. Ашока прагнув зробити населення своєї держави єдиним народом з єдиною релігією буддизмом. Але такого об'єднання царю не вдалося здійснити. Більшість індійців вважала себе членами насамперед своїх племен і вірила у своїх богів, а вже потім підданими царів Маур'я. Тому держава Маурія була недовговічною. вже у другому столітті до нашої ери вона розпалась.